інформаційно-комунікаційна платформа «Київ.ФМ» та телеканалу «Київ». «Київ в голос». «Київ в голос». З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим. На «Київ.ФМ». І радий вітати усіх. Ми розпочнемо паралельне мовлення в ефірі «Київ.ФМ» та в ефірі телеканалу «Київ». Дякую, що ви залишаєтесь разом із нами. Мене звати Олег Борисов. Програма «Київ голос» – це та програма, де ми разом із вами говоримо на найактуальніші теми нашого міста, нашої країни і обов'язково комунікуємо разом із вами, нашими телеглядачами і радіослухачами. Отже, сьогодні у нас йтиметься про сквери, парки, як складно їх будувати, де брати на це кошти і скільки часу потрібно Києву, аби він повернув собі статус найзеленішого міста в усьому світі. Давайте вже будемо і далі йти. Отже, так само будемо говорити про створення ОСББ. Якщо ви колись зіштовхувались з проблемами ОСББ, якщо ви колись або хочете створити ОСББ, напишіть на наш студійний вайбер питання, які вам дуже цікаві, і ми обов'язково про це поговоримо. І якраз у нас сьогодні у студії Олег Костюшко, депутат Київради фракції «Удар», який у цьому точно тямить. Нагадаю, номер нашого вайбера, на який ви можете нам і телефонувати, і писати свої повідомлення. Номер дуже простий – 098-009-9898. В радіоефірі буду його озвучувати, ну а ті, хто нас дивляться по телебаченню, ви зможете номер телефону бачити у себе на екрані. Отже, пане Олеже, доброго раночку. Доброго раночку. Всіх вітаю сьогодні Петра і Павла. Тому всіх, хто або Петро, або Петрович, або Павло, або Павлович, всіх вітаю. Дякую дуже. Ну, я сподіваюся, що серед наших слухачів сотні таких, це точно. Ну, пане Олеже, давайте розпочнемо. Дивіться, дуже важливі теми, до речі, багато років поспіль у нас могли вирубуватися там ліси, були там скандали на Протасовому Яру, зараз там тривають скандали на екопарку Осокорки і так далі, і так далі. Тобто деякі зелені зони є у нас під небезпекою, а деякі навпаки, там, де були просто пустирі, от, наприклад, взяти Берковщину, так, там на розі Осокорків, Позняків, там просто були зарослі, зараз там роблять класний сквер. Аналогічний класний сквер зробили просто там, де, ну, трохи не смітник був, між Харківським та Позняками. І є дуже багато ініціатив, дуже класних територій, які можна облаштувати під зелені зони. Скажіть, будь ласка, наскільки це складно робити місту, тому що розумію, що все це робиться 100% за гроші міста. Наскільки це дорого і наскільки це потрібно місту Києву сьогодні? Ну, дивіться, давайте почнемо з простого. Сьогодні в місті те, що ми маємо вже, то 128 парків і 618 скверів. До речі, яка різниця між парком і сквером? Все, що більше, ніж 2 гектари – парк, а все, що до 2 гектарів, то є сквер. Дуже просто. Так, ну, зрозуміло. 128 парків і 618 скверів. На сьогоднішній день мода в Києві на створення парків та скверів повелася в тому, як засіб боротьби з незаконною забудовою. І де більш-менш зрозуміла земельна ділянка між двома-трьома будинками вимальовується, де раніше стояв або смітничок, або дитячий майданчик, і хтось із забудовників собі приглянув, щоб її відвести під забудову велику поверхівку, і вона буде затіняти багато, скажімо так, створювати якусь незручності, м'яко кажучи. Люди прагнуть завжди, як один із способів, це створити там, за допомогою підтримки депутатів, створити парк або сквер так, щоб вже ніколи на ту територію ніхто не посягав, і щоб можна було там відпочивати і вести певний, скажімо так, проводити час. Ну, правильна історія, дуже зрозуміла. От, наприклад, там сквер Шаповала на Солом'янському районі нещодавно був відкритий, створений. Дуже такий вийшов гарний мальовничий куточок. Причому, якщо на сьогоднішній день присвоїти ще ім'я Героя України або якогось відомого, скажімо так, активіста на сьогоднішній день, або відомої особи в минулому, і цей сквер заживе своїм власним ім'ям, воно все працює і досить гарно. Але це не дешеве задоволення. Треба зрозуміти, що для створення самого такого малесенького собі скверу це, ну, мінімум там 6-12 мільйонів гривень. А в залежності від того, що ми там хочемо зробити, як ми його огородити, як озеленити, чи буде постачання води, чи не буде постачання води на те, щоб озеленювати, чи ми його фемкою зробимо. До речі, я, наприклад, не сторонник робити велику кількість, скажімо так, бруківки або фемкою вимощувати. Тому що, якщо поїхати там трошки за кордон, то більшість, вони галькою відсипані.
І по них можна бігати, що найголовніше. Тому що якщо ти зранку займаєшся бігом, і це дуже велике навантаження, якщо ти біжиш або по асфальту, або ти біжиш по фемоумощенню. Тому от я, наприклад, за те, щоб його робити, ці доріжки прокладати, робити його галювідсипати, але ну, є складнощі в утриманні. Прибирання, да. Так, зимою по них важко їхати. І, але ж так кажуть завжди Зеленбуд. Я не дуже бачив часто, щоб зимою їздили і прибирали там якоюсь технікою, так, щоб заважало. Так. Ну, але це потрібно. До речі, навколо Тельбіна там не галька, там вже зробили таке от сучасне полотно, прорезинове, для бігу. Так. Чим воно незручне? Воно зручне, але воно теж має свої складності в експлуатації. Якщо б воно було не таке, знаєте, токсичне певною мірою, так, то вся Європа була б заслана. Але на сьогоднішній день галька, поки що ніхто нічого іншого не придумав. Ну, і треба дійсно там трошки водичкою збризкувати, тому що, ну, якщо така спека якось стоїть ці дні, то дуже складно експлуатувати. Але я категорично наполягаю, якщо говорити про зелені зони, які ми пристосовуємо для бігу, для заняття спортом, вони мають бути безасфальтні. Можливо, вони можуть бути і прорезинені, як ви кажете, але краще б вони були безасфальтні. Ну, це моє розуміння цього питання. Навіть екологи говорять, що асфальт, він не дуже екологічний, особливо для бігу. Тому що, коли якраз така спека, він якісь там не викиде, а якісь там сморід несе і так далі. Ну, справа не в тому, що тільки... Ось подивіться, якщо звернете увагу, ми коли гуляємо містом, в нас ми пишаємося тим, що Київ дуже зелене місто. І велика кількість тополь, каштанів, дубів, лип проростає крізь асфальт. І воно, якщо дерево серйозне і сильне, воно руйнує асфальтове покриття. Якщо ви звернули увагу, або зверніть увагу, коли будете наступного разу за кордоном, відбувається така мощення робиться бруківкою, каменем, щоб можна було підняти той камінь, виробити і покласти його на місце, і щоб це було недорого, а не так, як у нас зіскрібають асфальт кілометрами, а потім перекладають, і при цьому руйнують саме дерево. Тому, на мій погляд, тут, ну, скажімо, або вже галька згадана, або бруківка набагато краще, або, а ще краще – то камінь. Звичайний камінь, який по сотні років лежить по багатьох містах Європи, люди ним пишаються, що мені здається, що той камінь пам'ятає деяких класиків, можливо, історичних, можливо, літературних. І, ну, така, здається, знаєте, твориться певна історія разом з каменем і з тими деревами. Це навіть колорит. Навіть враховуючи на те, що дуже багатьом людям просто дуже подобається наш Володимирський звіз, так. Наш там поділ Європейська площа, яка повністю з бруківки. Це теж класно, це теж навіть той шум, коли машини їдуть по бруківці, це теж колорит. Утримання ще, ми не проговорили кілька, до 800-900 тисяч гривень, можливо там 1 200 000 потрібно в рік на утримання, тому що потрібно вивозити... Це один сквер. Це один невеличкий сквер. Потрібно вивозити сміття, потрібно робити певний ремонт, потрібно поливати, потрібно висаджувати дерева, або висаджувати кущі, або підстригати кущі, або за деревами спостерігати, якщо вони хворіють, зволоження робити, якщо дуже спекотно і таке інше. Тому це все не дешеве задоволення. І, звісно, це все відбувається за бюджетні кошти. До речі, от я всі свої минулі скликання пропрацював в комісіях з питань ЖКХ, зараз перейшов до бюджетної комісії і намагаюся подивитися на бюджет, на питання ЖКХ і в тому числі питання скверів через бюджетну політику. І хотів би сказати, що можливо, правильно змінювати акценти і на озеленення, на утримання зелених зон, на утримання парків і скверів. І мені здається, що їх потрібно утримувати в правильний, зрозумілий спосіб, щоб вони були пристойно виглядали. Але ось, наприклад, ми маємо через 10 днів буде такий напад амброзії щорічний. І, знаєте, тут просто хотів би коротко, стисло проговорити цю тему. Так? Велика кількість алергіків на сьогоднішній день, ну, скажімо так, людей, які страждають. Вона, амброзія, і не тільки амброзія, взагалі цвітіння,
має накопичувальний ефект. Якщо в цьому році вас, так сказати, пронесло, то це не значить, що в наступному році у вас не буде якихось, скажімо так, поганих наслідків. Якщо порівнювати, не порівнювати, а додати ще сюди ковідну пору, тому що така амброзія або ну, будь-яке цвітіння, воно знижує імунітет людини. Будь-яке цвітіння. І ось якщо ми кладемо на проблему ковіда або навпаки амброзію, ще накладаємо ковід, то виходить, ну, такі собі, скажімо так, можуть бути не дуже гарні, правильні наслідки. Що треба робити з цією амброзією? Ну, по-перше, амброзії обробляють. Від амброзії обробляють. Найкраще, це ж, звісно, її вирубувати з корінням. Але це досить велике, серйозне задоволення. Ще можна сказати, що її обробляють хімічними засобами. Наприклад, в Києві цього року планується обробити 630 гектарів. Буде коштувати понад 35 мільйонів гривень, але ми не знаємо, як це спрацює. Чому? Тому що, як правило, амброзія прозростає на тих ділянках, які або невідомий власник, або власник є, але він цією ділянкою не опікується, якісь навіть такі закинуті ділянки, або вони спірні під судом, або вони, власники десь там померли, або ще якісь виникають в них складнощі з експлуатацією, і тому що, якщо ділянка, наприклад, це парк чи сквер, або вона зрозуміла, має власника, то по закону є питання, що власник має опікуватися, щоб прибрати звідти амброзію. Це питання потрібно вирішувати комплексно не тільки в Києві, а ще й з оточуючими містами і селами. Наприклад, ось Софіївська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка. Вона, на превеликий жаль, не знає на меж міста Києва амброзія і пролітає 3-4 кілометри і розсіюється по всьому місту і чинить, якщо ще сюди додати вуглекислий газ від автомобілів, така виявляється суміш дуже-дуже небезпечно. І дуже велика кількість людей на сьогодні там намагається виїхати за межі міста Києва, навіть за кордон. Тому що якщо ви звернули увагу, якщо не звернули, то зверніть, будь ласка. Містами Польщі, наприклад, коли ти проїжджаєш усю Польщу, і потім потрапляєш на Україну, в той самий спекотний період, коли цвіте амброзія, то в нас, перетнувши кордон, ти починаєш задихатися. Там ні. Тому що там і взагалі в Європі протиалергенні програми працюють. Вони працюють на всіх рівнях. Тобто всі міста, всі селища, всі земельні ділянки, всі власники земельних ділянок, вони опікуються тим, щоб не було амброзії, вони з нею серйозно борються. А в нас поки що це питання не вирішено. Ну, наприклад, потрібно встановити серйозний штраф на те, що людина не прибрала або не прибирає належну її земельну ділянку, яка є. Тому що в нас ж земельна ділянка, це ж не тільки право, це ще й обов'язок. Це обов'язок людини опікуватися, прибирати сміття, в тому числі прибирати рослини шкідливі і таке інше. От люди дуже часто пам'ятають про свої права щодо земельних ділянок, але дуже часто, як правило, забувають про обов'язки. Так от, в більшості країн то є велика серйозна програма антиалергенна, яка застосовується на всіх абсолютно рівнях. На державному рівні, на комунальному рівні, на рівні приватного власника. І таких проблем не виникає. В нас поки що дуже складно знайти власника земельної ділянки, на якому прозростає. Дуже складно виділити, якщо виділити бюджетні кошти, а є власник. От уявіть собі таку ситуацію, коли маємо обробляти певну земельну ділянку, а в неї є власник. І використання бюджетних коштів в цьому випадку неможливо на те, щоб ну, якусь чужу там земельну ділянку обробляти, але це все не 3 копійки коштує. На кладовищах міста Києва їх дуже багато, і якщо переглянути, воно нібито за парканом, нібито ну, пам'ятниками мертвим не мішає, але воно розповсюджується на 3-4-5 кілометрів. І кількість, яка прозростає на кладовищах міста Києва, вона теж, ну, скажімо так, певну небезпеку несе для містян. Якщо ця проблема відома абсолютно всім, чому вона не вирішується на державному рівні? Не знаю. Я думаю, що поки що руки не дійшли. Я би хотів, щоб нинішній склад там депутатів Верховної Ради звернув на це увагу і пролобіювали. Я думаю, що нам точно допоможе, наприклад, серйозний великий штраф за неприбирання. Ну, якийсь там, ну, хоча б 10 тисяч гривень.
Я думаю, що це питання вирішимо. Тому що сьогодні, навіть коли ми в місті Києві ведемо з деякими комунальними підприємствами, давайте обробляти, давайте робити, ну, то є власна воля керівника. Можемо робити, можемо не робити. А якщо буде встановлена певна відповідальність, тому що накладання штрафу, це має бути прописано відповідальність або в кримінальному кодексі, або в адміністративному кодексі, то вже буде обов'язок, а не право. Будь-кого, приватної людини, або навіть керівника комунального підприємства, або навіть президента, обробляти ділянку навколо, там, я не знаю, Маріїнського палацу, наприклад. Так? Ну, якщо, звісно ж, не він цим опікується, там є певні служби, але то буде і обов'язок. Я думаю, що таким чином потрібно робити, це не дуже складно. Добре, щодо Києва, можливо, вже є якась стратегія, бодай, я розумію, не за приватні ділянки, а там, наприклад, опікується цим Київзеленбуд, ті самі парки, ці самі сквери. Чи буде боротьба з цією амброзією цього року, чи планується вона? Цього року планується, вона буде, але вона буде поки що силами Зеленбудів на 630 гектарах за 35 мільйонів гривень, але це взагалі дуже-дуже недостатня кількість, по суті, всього того, що робиться. Має бути зрозуміла київська міська серйозна програма, яка має, ще раз наголошую, об'єднати ще й навколишні будинки, навколишні міста невеличкі і села, наприклад, там місто Вишневе або Бровари, або Софіївська Борщагівка, тому що просто так воно все в Київ знову не летить, і це не вирішить питання. Дякуємо за цю відповідь. Я нагадаю, що з депутатом Київради від фракції «Удар» Олегом Костюшко спілкуємось в ефірі «Київ.ФМ». Можете долучатися до нашої розмови і писати свої повідомлення на наш студійний вайбер 098-009-98-98. Пане Олеже, далі піде мова за ОСББ, дуже важливий так само меседж, тому що дуже багато нам писало людей про те, що коли створюється ОСББ, дуже багато перепон усіляких. Я не можу вам сказати зараз чітко, на якому саме щаблі, де саме, але давайте про створення ОСББ. Наприклад, нас слухають ті, хто зараз або в процесі створення, або хочуть створити ОСББ. Що важливо знати? Ну, по-перше, потрібно сказати, що в Києві десь понад 12 тисяч будинків багатоповерхової забудови. Перша історія. Друга історія. Те, що в нас десь поряд 12% створені або ОСББ, або кооперативи ЖБК. В місті Києві щорічно десь 120 створюється нових ОСББ. Якщо ми такими темпами будемо рухатися, то десь років за 70 ми все місто, скажімо так, здобуємо свого власника. Чого дуже не хотілося. Минулого скликання мені і Ларисі Дігтярьові, ще нам деяким нашим колегам вдалося напрацювати проєкт рішення, який називався «Допомога при створенні ОСББ на проведення першого капітального ремонту». Про що мова йде, по суті? Коли створюється, взагалі, коли передається будинок від одного балансу на баланс, то законодавством визначено, що він має бути переданий в нормальному технічному стані. У нас була велика кількість будинків, які мали так звані відомчі, ну, наприклад, вони були там, чи Ленінські кухні належали, чи там кіностудії Довженка, або, ну, багато було відомчих будинків, до різних заводів вони належали. І була норма, яка зобов'язувала власника привести в нормальний, зрозумілий технічний стан, і потім передавати вже, наприклад, в комунальну власність. Зараз ми ведемо мову про те, що ми далі маємо передати людям. Щоб передати людям, його теж потрібно привести в будь-який, ну, в нормальний, зрозумілий, належний технічний стан. І мова йшла про що? Так, на хвилинку. На сьогоднішній день від 1,5 до 2,5 мільярдів гривень ми вкладаємо в тих чи інших субвенціях, або ми ремонтуємо ліфти, або це покриття асфальтуємо, або комунікації міняємо, або так званих скритих субвенцій ми направляємо на чуже житло. Ну, по факту це, от я чому кажу чуже житло, тому що є кияни, які так само сплачують податки, живуть в місті Києві, живуть, наприклад, в приватних будинках, або живуть вже в створених ЖБК, ОСББ, або в інших формах власності, і ніхто жодної копійки їм не платить, вони за все опікуються самі. І є, ну, скажімо так, 8,5 тисяч будинків, які ми тими чи іншими субвенціями латаємо діри. То не є нормально з одного боку, тому що, ну, наприклад, в тій самій Польщі, як вже сьогодні казав,
заборонено з бюджетів будь-якого рівня проводити ремонт і субсидіювати будь-яке житло. Заборонено. Під кримінальну відповідальність. Тому, тобто що... люди самі за свій кошт будуть латати свій будинок, я розумію? Так було би правильно. Але ми маємо створити їм для цього умови. І в нас був такий проект рішення, який пройшов минулу сесію, але він так і не запрацював, тому що популісти не вносили в них велику кількість правок. І він із тих правок став неробочий. Він умовно називався «Мільйон на будинок». Тобто ми розрахували про те, що... Коли люди створюють новий ОСББ, вони мають відремонтувати якусь одну або дві нагальну проблему в своєму будинку. І вони краще самі знають, що в них де промерзає, де в них тіче, де в них є які проблеми, вони можуть направити ці кошти. Наше завдання було перше – дати їм певним витратити або профінансувати створення поповерхового плану на будинок. До речі, коли ви берете будинок на баланс, у вас вже мають бути документи. Поповерховий план – це перша історія. Друга – це інженерія. Тобто мають бути документи, якщо в них немає в архіві, вони мають бути створені заново на ліфти, на каналізацію, на водопостачання, на теплопостачання. Тобто без документів приймати експлуатуючі організації на будь-кому. Будинок, на який немає документів, це теж дуже, м'яко кажучи, погано. І третій документ, який би ми хотіли передавати людям – це енергетичний паспорт. Таке дослідження коштує там невеликі гроші, там десь понад 16 тисяч гривень, але воно складає людям уяву про те, причому уяву в цифрах прорахованих, наприклад, якщо ми відремонтуємо дах, то будуть втрати тепла такі-то, а якщо створимо, наприклад, там, я знаю, втеплимо місця загального користування, втрати тепла будуть такі-то. І мають люди самі на... підставі документів, які склали спеціалісти теплотехніки, встановлювати пріоритети для того, щоб рухався, в якому напрямку буде рухатися їх будинок. Ну, але ж ви розумієте, цим треба займатися, а люди, як показує практика, більшість людей, вони не з'єднані цим питанням, не поєднані. Більшість людей все ж таки мають там свою роботу, і їм далеко начхати на те, що коїться, навіть якщо в них тече дах. Якщо їм холодно, вони самі взяли, залатали свій поверх, там утеплили і все. Як долучати людей до такої єдності? Ну, дивіться, моя особиста власна думка, як громадянина України, як мешканця міста Києва, вона полягає в наступному, що якщо в вашому будинку проживає порядна людина, яка за своїми здібностями організаторськими і за своїми часовими рамками, тобто може собі дозволити займатися будинком, і ви їй довіряєте, в неї є якийсь певний заробіток без того, щоб заробляти на вас на сусідах, то я думаю, що в цьому будинку потрібно створювати ОСББ. Тобто в нас, знаєте, як політика вся персоніфікована, у нас партії всі особистого типу, так і ЖБК ОСББ – це, на превеликий жаль, як правило, якщо є особистість будинку, яка може, хоче, в неї є хист і певною мірою, можливо, технічне розуміння, потрібно створювати ОСББ. Якщо такої людини немає, я би не радив створювати ОСББ, тому що давайте створимо, потім розберемось, що ми з тим будемо робити, так не працює. Має бути 3-4-5 ентузіастів і принаймні один, хто би сказав, да, я потягну, я буду працювати, я створю, в мене вийде і багато іншого. Хтось має від того, скажімо так, задоволення отримувати. Тому що в більшості випадків, не в більшості, вибачте, так часто буває, що створюють ОСББ для того, щоб закупити якісь там підвали, горища або якісь нежилі приміщення, здавати їх в оренду тихесенько і заробляти на своїх сусідах. Так теж часто дуже буває. До речі, от до вашого меседжа Володимир нам на наш студійний вайбер написав, цитую, «Наш голова ОСББ, вулиця Чадаєва, італієць, нічого не робить, тільки краде. Які важелі впливу зі сторони міської влади є на такого господаря?» Ну, дивіться, на превеликий жаль, на сьогоднішній день то є господарські відносини всередині самого товариства. Втручатися, якщо вже ОСББ створена і київська міська влада там взагалі, скажімо так, немає до того ніякого відношення, ми можемо, але до певної міри.
Сьогодні досить складно в країні. Чому досить складно? Тому що реально в країні, яка називається Україна, слідчих, які б вміли розслідувати злочини в сфері ЖКХ, немає ані прокурорських працівників, ані працівників, які би працювали там в органах Міністерства внутрішніх справ, або іншого, скажімо так, органу, який би мав і права, і обов'язки розслідувати справи, тому що дуже часто так буває, коли, наприклад, там голова ОСББ один із тих, хто там, наприклад, ніколи за 5-7 років не платив квартирної плати. Дуже таке часто буває. І переобрати його дуже складно, тому що будинок там 300, 400, 500 квартир, провести легітимні збори досить важко, і відбувається велика кількість зловживань. Там люди збирають гроші за опалення або, можливо, за електропостачання, потім там або притримують, або не сплачують, і потім десь якийсь, скажімо так, неправомірний спосіб використовують. Таких злочинів дуже багато. І практика, коли кожен десятий будинок після створення ОСББ знов намагається повернутися в, скажімо так, в управління Київської міської державної адміністрації або так звані комунальні ЖЕКи, вона така існує, на превеликий жаль. Тому я ще раз наголошую, що шукайте в своєму будинку людину, якій ви довіряєте, яка може, хоче, буде правильно управляти вашим будинком, яка не збирається поїхати через 3-4 роки, яка буде там, ну, ви принаймні розумієте, що в неї малі діти, і вона буде жити з вами разом, сусіднічати, так? І мені здається, що якщо така людина є, потрібно створювати. Якщо ні, сьогодні розбити послуги на велику кількість, наприклад, там ліфти окремо, теплопостачання окремо, інженерія окремо і утримання прибудинкової території окремо, і все це здати на аутсорсинг, такі можливості є. В місті Києві працюють сотні, якщо не тисячі, різних форм власності підприємств, які називають себе там або управляючими компаніями, або господарюючими компаніями, або приватні ЖЕКи. І сьогодні за зрозумілі помірні гроші всі ці послуги можна роздати. І на цьому будемо ставити крапочку, але перед цим зачитаю ще одне повідомлення. Дуже багато їх надійшло від пані Наталі, нашої слухачки. Суми платіжках утримання будинків у ЖЕКах розтворюються у повітрі. Це комусь вигідно. Зараз ЖЕК – це керуюча компанія. Зараз, але нічого не помінялося. Ось таке написала нам ще одна наша слухачка. Дякуємо за відгуки, дякуємо вам за відповіді. Скажіть коротко, якщо можна, можливо, звернутися, можна кудись за порадою, можливо, є сайт, де можна ознайомитися з усіма правилами створення ОСББ. Юридично, можливо, консультація є. У нас в Київській міській раді є певне підприємство, яке називається, де по пам'яті, знаєте, найкраще це звернутися до свого депутата, або ви як принаймні познайомитесь, і я думаю, що він зможе вам допомогти в створенні ЖБК. Депутат округу, якого ви обирали. Дякуємо дуже. На цьому будемо ставити крапочку. Нагадаю, Олег Костюшко, депутат Київради, фракція «Удар», був гостем цієї години нашій студії. Дякую вам. Нагадаю, що так само ви можете надсилати своє повідомлення на наш студійний вайбер 098-009-9898. Будемо спілкуватися разом в ефірі «Київ.ФМ», в ефірі телеканалу «Київ», і обов'язково будете знати про все, чим живе наше місто. Дякую всім, на все добре.